Легальна праця у нинішні часи мало не розкіш. Працювати у тіні вигідно, без сплати податків та перевірок, хоча і з ризиком бути викритому. З початку року більше тисячі перевірок було здійснено управлінням Держпраці. Кожна друга стосувалась неналежної плати праці, кожна третя – легалізації трудових відносин. Інспекторами внесено 153 подання роботодавцям про притягнення винних осіб до дисциплінарної відповідальності. Загальне охоплення реагування щодо притягнення приведених роботодавців до адміністративно-кримінальної та дисциплінарної відповідальності за встановлені порушення складає 397 заходів або 142% відносно всіх роботодавців, де встановлені порушення. За 11 місяців поточного року були проінспектовані підприємства та суб'єкти господарювання. Серед численних порушників – власники закладів торгівлі. Перевірку встановлено факт використання безналежно оформленої праці двох найманих працівників під виглядом так званих стажувальників. При цьому трудові договори з працівниками не укладено. Управління транспортної безпеки інспектувало умови праці та легалізацію перевезень. З початку року ними складено 49 адмінпротоколів. І лише на 5 з них їх ухвали суду. А от з таксистами боротися важче. В управлінні нарікають на брак кадрів та констатують, останнім часом 120 перевізників офіційно оформили трудові відносини. Даний вид діяльності дуже важко контролювати, оскільки саму службу фактично неможливо контролювати, так як служб таксі у нас в місті Хмельницькому, на жаль, немає. Є інформаційно-диспетчерські пункти, які надають виключно інформаційні послуги. На жаль, на даний момент ми не можемо гарантувати, що буде легалізовано всі 100% таксистів. Загалом за 10 місяців до адміністративної відповідальності притягнуто 103 особи. Легалізовано працю більш як 4 тисяч людей. Частковому погашенню заборгованості на ДП «Романінський цегельний завод» на суму 129 тисяч гривень, припиненням провадження в справі про банкрутство на підприємстві ЗАТ «Полоцький фарфор» 1,5 мільйона гривень та припиненням провадження у справі про банкрутство на ВАТ «Славутська суконна фабрика» 40 тисяч гривень. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов. Новини, телеканал «Ексклюзив».